4 тисячі поправок. Рада готується голосувати за ринок землі. Дива не сталося, Сенат США ухвалив рішення про виправдання Трампа. Знеструмлені міста, затори і повалені дерева в Україні оголосили нове штормове попередження. Про все це найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Сьогодні у Верховній Раді гарячий день і, можливо, не менш напружена ніч. Депутати мають намір розглянути усі поправки і ухвалити у другому читанні законопроєкт про ринок землі. Усі подробиці ранкового засідання нам готова розказати Ксенія Барвіненко. Вона зараз у парламенті. Ксенія, вітаю. Тобі слово. Вітаю, Олександре. Ну, стартував розгляд земельного законопроекту не надто жваво, тільки но депутати зайшли до сесійної зали, як голова Верховної Ради оголосив перерву. Він хотів переговорити з головами фракцій. Адже до законопроекту надійшло понад 4 тисячі поправок. І якщо йти за повною процедурою і заслуховувати кожне зауваження депутатів, то процес розтягнеться мінімум на кілька місяців. А зауважень у депутатів безліч. Наприклад, у «Голосі» незадоволені тим, що в законопроекті не зберегли етапність відкриття ринку землі. Аби спочатку землю могли купити лише маленькі фермери, а вже пізніше на ринок землі заходили великі агрохолдинги. Одна з наших правок – це була етапність, де спочатку земля продається фізособам в менших об'ємах до 5 тисяч гектарів і тільки через 3-4 роки юридичним особам. Цього не враховано. А от «Європейську солідарність» не задовольнили об'єми землі, які пропонували продавати в одні руки. Кажуть, 10 тисяч гектарів – це все одно занадто багато. Хоча в першій редакції об'єми сягали 200 тисяч гектарів. Посмотрите, вот здесь кто может купить? Граждане Украины, которые живут на территории громады, где земля находится, или соседняя, это нормально. Государство, никаких иностранцев. Сколько гектар в одни руки? 500. 500 гектарів в одні руки. Це як в Польщі, це нормальна східноєвропейська абсолютна модель. А ще попри всі обіцянки і авторів законопроекту, і профільного комітету, в документі не зберегли сівозміну та рекультивацію земель, аби не виснажувати чорнозем. Знімається ціла купа технологічних проблем. Ну, припустимо, знімається можливість контролю за технічним станом землі. Тобто це означає, що великі холдинги можуть засівати землю технічними культурами, які виснажують землю, і все. І потім нема відновлювальної родючості землі. Немає зауважень лише у фракції монобільшості. Там готові проголосувати за земельний законопроект хоч зараз. Тим паче, що перед засіданням парламенту на фракцію завітав президент України і закликав депутатів підтримати законопроект. Фракція повністю підтримує закон про землю. Будемо голосувати сьогодні за нього. 10 тисяч гектарів в одні руки. Той ринок землі, який існує на сьогодні, він є темним ринком, виграють ділки. Власне, ті ділки, які підтримують сьогодні протести. Найімовірніше, що на парламент сьогодні чекає земельна ніч. Бо ж депутати готові працювати хоч до ранку, аби якнайшвидше ухвалити законопроект в другому читанні. Втім, як вони встигнуть за такий час пройти всі тисячі поправок, оці понад 4 тисячі, поки не зрозуміло. Найімовірніше, що всі поправки і зауваження об'єднуватимуть за тематичними блоками. І лише так прискорять процес розгляду. Олександре? Дякую, Ксенія. На зв'язку зі студією була Ксенія Барвіненко з Верховної Ради, де розглядають питання відкриття ринку землі. Одного українського військового поранено на сході минулої доби. Сьогодні російські найманці з важких мінометів обстріляли позиції армійців поблизу Оріхового на Луганщині. Випустили 15 снарядів. Під час цієї атаки минулося без втрат, повідомили у штабі. Загалом за добу зафіксовано 13 ворожих обстрілів. 600 населених пунктів у 13 областях України знеструмлені через негоду. Найбільше постраждали центральні та південні регіони. Рятувальники попереджають, тимчасово обмежено рух великовагових транспортних засобів на автодорозі Одеса-Рені.
Нарешті проїзд автомобільного транспорту забезпечено. За прогнозами синоптиків, сьогодні майже на всій території дощі з мокрим снігом, хуртовини, очеледиця і сильний вітер. На Кіровоградщині негода вирувала вночі. Мокрий сніг та сильні пориви вітру. Рятувальники відбуксирували 7 вантажівок та кілька легковиків. Їхні водії не впорались з керуванням, злетіли з дороги. За даними ДСНС, знеструмлені 57 населених пунктів. У Миколаєві 2 старі тополі впали на корпус дитячої лікарні, зруйнували балкон та огорожу. Деякий час через знеструмлення не працював міський транспорт. В Очакові повалили водонапорну вежу. На багатьох ділянках рятувальники оперативно розчищали автошляхи від повалених дерев. У ДСНС попереджають про подальше погіршення погоди на півдні. На Дніпропетровщині хуртовина розгулялася, щойно почало сутеніти. Обласний центр став у заторах. За його межами – кількакілометрова черга з автівок. Рятувальники допомагали водіям вибратись із заметів. У пасці опинилося майже півсотні машин. Потужний вітер повалив більше 80 дерев, знеструмлено чимало будинків. На ранок негода вгамувалася. Сергій Ружицький, Олена Бринза, Олена Мендалюк, Марина Михайловська. Новини, телеканал «Інтер». Виправдали. Американська драма із імпічментом Дональду Трампу нарешті закінчилася. Сенат не затвердив звинувачення проти президента. Як це було і чи означає вирок, що український скандал вичерпано? Дмитро Анопченко розбирався у цьому питанні. Із перевагою в 3,4 голоси Сенат визнав Трампа невинуватим у тому, за що нижня палата постановила оголосити йому імпічмент, перевищені повноважень та протидії Конгресу. Кожен сенатор, ім'я якого чи якої назвуть, має встати і виголосити, винен чи не винен. Дива не сталося. Всі до єдиного демократи звинувачення підтримали. Всі республіканці, за винятком 72-річного сенатора з Юти Міта Ромні, у якого на Трампа давні особисті образи, проголосували за виправдання президента, тож взяли кількістю. Лідер республіканців в Сенаті Міч МакКоннелл, вийшовши до преси після голосування, передав саркастичний привіт колегам-конгресменам, які затіяли імпічмент, сказав, ніколи такого більше не робіть. Вони думали, що це чудова ідея, але у короткостроковій перспективі це стало колосальною політичною помилкою. Спікер Пелосі, навпаки, звинуватила сенаторів-республіканців у зраді американської конституції. А президента Трампа назвала загрозою для демократії країни, наголосивши, продовжить захищати країну. Що саме мала на увазі, не пояснює, але її колега сенатор Шумер проговорився. Сказав, якщо Трамп знову порушить закон, Палата представників наново вдруге має ініціювати імпічмент. Він був виправданий без фактів, без чесного судочинства, а це означає, що виправдання фактично нічого не варте. Дональд Трамп публічно своєї радості теж не показав, навіть у Твіттері нічого. Замість нього переможні заяви оголосив віцепрезидент Пенс. Демократи намагаються збити цього президента, оскільки вони не здатні проти нього балотуватися. І думаю, вони спробували оголосити йому імпічмент лише тому, що знають, не зможуть перемогти Дональда Трампа у листопаді 2020-го. Пенс каже, демократи тільки собі гірше зробили. І частково його слова підтверджують соціологічні дані. Опитування Гелапа несподівано показало, у Трампа зараз рейтинг довіри найвищий за всю історію його президентства – 49% підтримки. Тому все, що залишається противникам президента – це організовувати акції протесту. Яскраві акції добре показують по тебе, і це найкращий спосіб і увагу звернути, і переконувати тих, хто ще вагається. Trump is guilty, guilty! Мітингувальників поки небагато, але навесні обіцяють вже десятки тисяч людей по всій країні мобілізувати. І кажуть, попри формальне виправдання, спокою президентові все одно не дадуть. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Індер». У Китаї кількість померлих від нового типу вірусу зросла і наразі становить 563 людини. Побільшало і тих, хто здолав недугу. Таких – 1153. Усі подробиці в матеріалі Тетяни Логунової.
На ганку лікарні на пані Саї Йонг чекають десятки журналістів, аби привітати з одужанням і розпитати, як вона зрозуміла, що підхопила новий коронавірус. Я відвідувала місто Ухань, а коли повернулася додому, до Таїланду, відчула сильну втому. Спершу списала це на свій вік, та потім почалися запаморочення. Я не могла їсти, було тяжко дихати. Пані Саї Йонг негайно госпіталізували і виявили, що вона інфікована новим коронавірусом. З хворобою організм впорався самотужки. Лікарі не застосували жодних противірусних препаратів. Імунна система пацієнтки змогла сама подолати вірус. Крім пані Саї Йонг, повністю одужали ще близько тисячі осіб. На жаль, більша кількість жертв вірусу хвороба вже забрала життя 500 людей, ще 25 тисяч інфіковані. І як прогнозують експерти, це ще не пік епідемії. Його слід чекати за кілька тижнів. А медики Гонконгу тестують на вірус усіх пасажирів лайнера, який уранці пришвартувався у порту. Екіпаж повідомив, що кілька десятків туристів скаржаться на підвищення температури і кашель. Поки не буде результатів аналізів, людям категорично заборонено покидати корабель. Сьогодні ж голова адміністрації Гонконгу Кері Лам повідомила, усіх, хто прибуде з материкового Китаю, відтепер відправлятимуть на карантин. Ці обмеження стосуватимуться жителів материка, зокрема Гонконгу, та решти наших відвідувачів. Вони будуть змушені провести на карантині 14 днів. Втім, місцеві медики вважають, що цього недостатньо. Вони оголосили страйк і вимагають негайно і повністю закрити усі кордони з материковим Китаєм. Тетяна Логунович, Слав Фролов, новини, телеканал «Інтер». Японську армію залучать до надання допомоги пасажирам круїзного судна, що стоїть на карантині поруч із портом Йокогама. За останніми даними, на його борту вже 20 інфікованих. Війська доправлятимуть провізію і товар першої необхідності. На лайнері зараз близько 3700 людей із понад 50 країн. Серед пасажирів і українці, їх там 25. Ми підтверджуємо, що із 71 особи, яка пройшла тест на коронавірус, результати у 10 виявилися позитивними. Цих людей ми заберемо з лайнера та госпіталізуємо. З них 4 громадяни Японії, 2 канадців, 2 американців та 1 житель Нової Зеландії та Тайваню. Наш пріоритет – запобігти поширенню хвороби на судні та допомогти інфікованим. Тим часом в Україну доправили тест-системи для виявлення коронавірусу. Про це повідомили у Центрі громадського здоров'я. Систем вистачить для 30 перевірок. Водночас у відомстві зазначили, що за потреби Україні передадуть у кілька разів більше таких тестів. Також у МЗС запевнили, що за кілька днів з провінції Хубей вивезуть ще 54 українці. Днями посольство отримало згоду від китайської влади на їхню евакуацію чартерним рейсом з міста Ухань. І до інших новин. В Україні здорожчає холодна вода для споживачів. Рішення про підвищення ціни вже схвалила Комісія з регулювання енергетики та комунальних послуг. Підвищення тарифів на централізоване водопостачання та водовідведення відбудеться практично в усіх областях. Залежно від регіону, вартість зросте на 15-20%. Підприємства, що надають послугу здорожчання, пояснюють підвищенням цін на паливно-мастильні матеріали. Безхатькам взялися допомагати волонтери у Чернівцях. Разом із підопічними кризового центру матері та дитини вони готують гарячі обіди і роздають тим, кому нема де жити. Харчі закуповують за гроші благодійників. Продовжують тему Ольга Паламарюк. Від самісінького ранку підопічні кризового центру матері та дитини готують обід. У нас усе вже є стушена печінка куряча з цибулею і морквою. Зараз готується ще гречнева каша. За кухаря сьогодні Ксенія. Вона мешкає в центрі з двома синами. Діти в 9-й вкладаються спадки. Ми спускаємося всі на кухню і починаємо приготування. Те, що, скажімо, може бути заздалегідь приготовано, воно готується з вечора. Жінки готують обід не лише собі та своїм дітям, а й безхатькам. Курячий бульйон, гречана та ячмінна каша, тушкована печінка і капуста. Всього 150
порцій. Планують нагодувати тих, хто не в змозі сам придбати харчі. Багатодітній матері Олені така ситуація знайома. До того, як потрапити сюди, жінка жила на вокзалі. Якщо б я на безхатьки в місті була, то б я теж звернулася до таких людей, які це роблять. Я б теж діткам своїм взяла б поїсти. Готову їжу фасують і везуть на Соборну площу міста. Тут на гарячий обід уже чекають чимало людей. Будь ласка, бери собі хлібчик, дитині. Кожного пригощають порцією бульйону, хлібом та гарніром. Дітей ще й солоденьким. Не відмовляють і тим, хто просто проходив повз і попросив зігрітися. Ми тут перший раз йшли додому з бабусею. Та й без нічого, добре, що хоч мішочок мали біля себе. І так от зараз зігріється трошки, і ти йду додому. Як вам бульйон? Смачний? Смачний. Харчі та солодощі закуплені коштом благодійників. Роздавати їжу допомагають студенти. Оскільки зараз зима, на вулиці така погода, то це саме вирішили, що це будуть безхатьки. Ті, які ночують на вулицях, ночують на вокзалах. Подібні благодійні акції у Чернівцях планують проводити щосереди до кінця березня. Волонтери закликають усіх небайдужих долучитися і подбати про тих, хто цього найбільше потребує. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини, телеканал Інтер, Чернівці. Хокей на Банковій. Під адміністрацією президента зібралися майже 500 активістів. Вихованці спортивних шкіл Києва вже вкотре прийшли боротися за спорткомплекс «Авангард». Базу, яку мали реконструювати та передати спортсменам ще 2 роки тому, тепер збираються віддати в оренду організації, що не має до спорту жодного стосунку. Анастасія Старовойт продовжить. У формах та з ключками, але не на гру, а до президента із вимогами. Ми вимагаємо від президента нашої держави, щоб він звернув увагу на спорт, особливо на хокей, і взяв на особистий контроль ситуацію, яка склалася навколо спортивного комплексу «Авангард». Майже 10 років реконструкції і майже стільки ж часу вихованці спортшколи «Київ-Сокіл» вимушені тренуватися на приватній ковзанці, яка наразі у столиці одна. Гроші, які ви... Кожен місяць здаємо на хокей, маю також іти до «Авангарду», бо вже 10 років його намагаються відремонтувати і ніяк не вдається. Спочатку реконструкція затягнулася через брак коштів, розповідають хокеїсти. Але коли перший транш від держави таки надійшов і обладнання закупили, фінансування знову призупинили. По плану, що повинно було бути 3 або 4 транші, к новому году планували закінчити реконструкцію і запустити дітей. І на сьогоднішній день ми зіткнулися з тим, що хочуть, опять же таки, наше профільне міністерство здати в оренду частину спортивного комплексу. Під офісом президента разом із хокеїстами і орендарі одного з приміщень «Авангарду» заповняють, льодову арену в дітей забирати не збираються. Ми обратились к руководству «Авангарда» взять старый заброшенный цех, который выведен из эксплуатации, который находится рядом с участком, где планируется строительство мемориального комплекса. Это здание, оно находится рядом с тем зданием, в котором должна быть построена арена, вот, и оно никаким образом не нужно и не мешает для арены. Та в хокеїстів інша інформація. Їхню льодову арену таки віддадуть в оренду. Спортсмени просять розібратися і пояснити, чому двері спорткомплексу зачинені лише для них. І очікують відповіді на своє колективне звернення, яке вони передали президенту. Анастасія Старовойт, Павло Лисенко, новини, телеканал Інтер. В Єрусалимі внаслідок автомобільного теракту постраждали 12 новобранців армії оборони Ізраїлю та 2 цивільних. Один з армійців перебуває у критичному стані, інші відбулися легкими травмами. Зловмисник на швидкості вилетів на тротуар та наїхав на військовослужбовців. Цахалу місцеві ЗМІ повідомили, що автівку нападника вже знайшли неподалік Віфліема. Наїзд розслідується як теракт. Щонайменше 3 людей загинули, ще 179 травмувалися через аварію літака в аеропорту Стамбула. Боїнг 737 турецького лоукостера Pegasus Airlines прилетів з Ізміра. Під час заходу на посадку впав на злітну смугу з 40-метрової висоти. Після цього розколовся на 3 частини і зайнявся. На борту було 183 людини. За попередніми даними, жорстку посадку літака спричинили сильний вітер і дощ. В українському консульстві у Стамбулі повідомили, наших співвітчизників серед пасажирів лайнера не було.
В австралійському містечку Бакен фермер перечекав нищівні пожежі та негоду у бункері на своєму городі. Захисну споруду він звів ще 2 роки тому. Приміщення розраховане на 4 людей та має усе для належного існування. Автоматичне подання кисню, запаси харчів та навіть інтернет. Свою земельну ділянку фермер оснастив вогнедатчиками, тож про лихо дізнався заздалегідь. Нагадаю, пожежі на Зеленому континенті знищили понад 6 мільйонів гектарів лісів. Коли до нас підбиралося полум'я, ми запускали кисневі насоси та перевіряли обладнання. Потім виносили усе цінне з будинку до бункера та перечікували пожежу. За своє життя я зовсім не хвилювався, адже був упевнений, мій бункер витримає вогонь. Рекордну партію кокаїну затримали у Кот-д'Івуарі. Місцеві морські патрульні вилучили 411 кілограмів наркотику. Ще тиждень тому неподалік узбережжя помітили підозріле судно під іспанським прапором. А за кілька днів по тому товари з нього перевантажили на менший човен. 5 людей і сам корабель з наркотиками затримали. Куди дилери планували доставити пакунки, невідомо. Останнім часом через порти Кот-д'Івуару дедалі частіше переправляють наркотики з Південної Америки до Європи. Відцифрована творчість в Об'єднаних Арабських Еміратах керував оркестром робот-диригент. Дивотехніки створили в Японії. Чи порозумілася машина з людьми і що з того вийшло? Дивімось далі. Без диригентської палички, фрака і партитури. Андроїд Alter 3 керує оркестром не менш завзято, ніж справжній диригент. І навіть співає сам. Роботи сильніші, витриваліші і навіть у шахи вже давно людей переграли. Та от мистецтво їм поки що дається складно, запевняє автор опери, яка звучить зі сцени. Роботи і штучний інтелект зараз повсюди, вони багато чого вміють. Та от чи здатні машини на творчість – це питання. Ті, що існують сьогодні – ні. Зараз ми можемо побачити хіба що результат взаємодії ще недосконалих технологій і людини. Робот-диригент самостійно контролює темп і гучність звучання оркестру. Замість очей у андроїда – камери, тож він стежить за рухами усіх музикантів і підлаштовується під них. Рухи андроїда не запрограмовані, він сам ними керує. Нотний текст написаний композитором. Ми перетворили на окрему програму. Робот самостійний її обробляє і перетворює на рухи. Оперу для роботизованого оркестру японський композитор назвав «Страшна краса». Каже, це метафора відносин між людством і технологіями. Тим не менш, слухачів така музика зовсім не відлякує. Ідея дуже цікава. Я навмисно прийшла подивитися, бо й сама музикантка. І я, і мої колеги звикли, що з нами працює жива людина. Керує виконанням, показує, коли треба вступати. Але сьогоднішнє диригування вражає. Такий ефектний виступ – результат майже 3 років роботи. Стільки часу пішло на написання програмного коду і репетиції, аби музиканти звикли до механічного диригента. Оперу вже ставили в Німеччині, Японії та Австралії. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер». Побачити медузи 40 видів пропонують в одному з торгівельних центрів Праги. Розмістили їх у 38 акваріумах. Один із них завишки 6 метрів і вміщує 2000 літрів води. Через двері його пронести не вдалося, тож спочатку резервуар встановили на арештування і наповнили водою, а потім вже звели довкола стіни. Цю велетенську посудину вже визнали найбільшим акваріумом з медузами в Європі. Доглядати за медузами складно. Для кожного виду потрібні спеціальні температура і солоність води. Усі акваріуми у нас круглі. Це тому, що медузи не плавають самостійно. Їх переносять подводні течії, тож тварини можуть застрягнути в одному з кутів і не вибратися звідти. Медузи дуже гарні, надто за такого освітлення. Я часто заходжу сюди просто розслабитися і помилуватися цією неймовірною красою. У Сполучених Штатах помер легендарний Кірк Дуглас. Акторові довгожителю було 103 роки. Про це повідомив його син, не менш знаменитий артист Майкл. Протягом життя старший Дуглас зіграв в десятках фільмів. У 1996 році за заслуги перед кіноіндустрією отримав Оскар. Останніми роками Дуглас займався письменництвом. Аби віддати шану кінолегенді, люди несуть квіти до зірки актора на Голлівудській алеї слави.
Тим часом у Голлівуді завершують приготування до церемонії вручення премії «Оскар». Щоб встигнути покласти 300-метрову червону доріжку біля місцевого кінотеатру «Долбі», робота кипить і вдень, і вночі. Організатори кінозаходу запевняють, усе триває за планом. Головна подія у галузі кіномистецтва вперше в історії відбудеться на початку лютого, вже цієї неділі. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Гарного вам настрою і до зустрічі завтра на Інтері.